Вітаємо в навчальному відео «Як скористатися чат-ботом Viber». Щоб почати роботу з ботом, на сайті натисніть на зелену кнопку внизу екрану. Оберіть Viber. Для початку роботи натисніть кнопку «Старт». Оберіть зручну для вас мову. В запропонованому списку меню ви можете перевірити статус замовлення. Щоб авторизуватися, натисніть кнопку «Поділитися номером». Ваші знижки. Для швидкого переходу на сайт натисніть відповідну кнопку, як показано на екрані. Можна доєднатися до наших соціальних мереж або прямо в додатку з'єднатися з оператором, вибравши відповідний пункт. Підписуйтесь на чат-бот та отримуйте промокод на знижку. Бажаємо вдалих покупок! Агромаркет. Знаємо, чого ви хочете.